Кропивницькі патрульні ввечері на вулиці, де не було вуличного освітлення, на відстані 150 метрів показали, як водій бачить пішоходів в одязі різного кольору і які носять речі, що відбивають світло. Зараз ви можете помітити, як пішоходів погано видно в темний час, в темну пору доби, а при вімкненому ближньому світло фар. Ось так видно людину у білому одязі. Так у темному. І можете порівняти з ефектом флікерів на їхньому одязі. Через обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури в Україні вимикають вуличне освітлення. Так роблять через аварії або з метою економії. У темряві без вуличного освітлення пішоходів у темному одязі розгледіти важче, каже водій Віталій. Багато дуже таких випадків. Чуть ли не постійно, зараз, особливо зараз. Враховуючи те, що автомобіль, їх не видно і на дорозі, і це треба враховувати і предприймати якісь для цього дії. Добре. Бути обачним. У темному одязі при вімкненому світлі фар при швидкості 60 км за годину водій бачить пішохода за 18 метрів, у червоному – за 24 метри, у жовтому – за 37, у білому – за 55. Якщо на одязі є світловідбиваючі елементи, пішохода помітно на відстані 150 метрів, при ближньому світлі фар та при дальньому – 400 метрів. Поліцейські нагадують пішоходам про необхідність носіння наліпок чи значків, які відбивають світло в темряві, і допомагають побачити пішохода в нічний час. Є ось такі світловідбивні браслети, так? Їх можна одягати на ручки. На верхній одяг, да, не так, що ви одягли і курточку одягли, а на верхній одяг. І коли ви рухаєтеся, так ви рухаєтеся, світло від фар потрапляє, відбивається і водій вас бачить. Ще я бачила, деякі пішоходи одягають їх на ноги, так, тому що світло фар водії для того, щоб не забивати один одному світлом, вони опускають нижче, да, і от чим нижче у вас ці світловідбивальні елементи знаходяться, тим краще. Тамара Сидоренко каже, одягатиме браслет сама і радитиме знайомим. Я працюю в цій школі якраз вчителем і розповідаємо дітям про небезпеку на дорогах. І в багатьох у дітей є і на портфелях наліпки, і на курточках. В Україні для пішоходів носіння флікерів у темну пору доби та при поганому освітленні є обов'язковим з 2020 року. Зміни до правил дорожнього руху вніс Кабмін. До цього використання таких елементів було рекомендованим. Якщо людина їх не носить, це підпадає під статтю 127 Кодексу України про адмінправопорушення. Відповідальність може бути у вигляді попередження або штрафу – 255 гривень. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.